Здоровенькі були. Зараз в мене в роботі відеоогляд про те, як я отримав бензиновий двигун. Бензиновий двигун повітряного охолодження 18 кінських сил від заводу-виробника Вейма. Я буду показувати, як я його розпаковую, що йде в комплектації, якщо ви його замовите, наприклад, в онлайн-режимі і отримаєте новою поштою. А також я покажу в відеоогляді, як ми створили гібридний мотоблок. Тож тим часом надаю невеличкий шматочок інформації до майбутнього відеогляду, як зараз прийнято казати, тизер. Пробую в мінус 17 завести мотоблока. Так, в руках лише телефон, для того, щоб не було предвзятості, що він працював. Градусника не прихопив. Беру сніг. Показую, бачите, сніг не розтає. Тут він є. Так, тут є. Завівся в мінус 17. Оце так мотоблок. Так, тепер треба прибрати заслонку. О, працює так, як треба. Подивимось, за скільки розтагне сніг, чи принаймні почне розставати. Оце буде справжнім випробуванням. Перевірити в мінус 17, як працює мотоблок, гібридний мотоблок з двигуном Вейма. На жаль, дуже мерзнуть руки. Це у нас не Сибір, Україна, ми не звикли до таких температур. Це батьки наші колись сказали, що було так. Бачите, дуже швидко нагрівається, сніг розтає. Ну що ж, рахую випробування вдалим. Мінус 17. Мотоблок завівся, простоявши ніч на складі.